Інформаційний ранок середи починаємо разом. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Один український військовий отримав осколкове поранення на сході країни. Стан армійця задовільний. Загалом у штабі за минулу добу зафіксували одне порушення режиму тиші. Неподалік Пісків незаконні збройні формування обстріляли позиції із автоматичних станкових гранатометів. На ворожу атаку українські оборонці відповіли вогнем. У тому, що нині на Донбасі серйозне загострення, переконався і наш військовий кореспондент Руслан Сміщук. Знімальна група потрапила під обстріл. Ексклюзивний матеріал із фронту – далі. Навкруги свіжі вирви від ворожих гаубичних снарядів, а на горизонті окупована Горлівка, з боку якої сюди й гатили. Осколки від снарядів ще навіть не встигли окислитися. Вони вздовж посадки, орієнтир, вони висоту чітко знають, і вони просто можуть от, ну так, взяти так, тух-тух-тух, і сюди накласти. І все. Може класти весь час тут. Але наразі саме в цих окопах тихо. Проте доки працюємо тут, чуємо, як по позиціях в сусідньому Нью-Йорку гатить ворожа артилерія. Періодично на горизонті ми чуємо поодинокі потужні вибухи і серії вибухів. Це вже протягом декількох годин, як повідомляють військові. Супротивник обстрілює їхні позиції з-під Горлівки із гармат. Наразі на цьому напрямку та й взагалі майже по всій лінії фронту суттєве загострення. Тут нема таких днів, щоб не прилітало щось. Ну от ми зараз з вами спілкуємося, може щось прилетіти. Просто так. Невдовзі переконуємося в цьому особисто. При переміщенні з однієї позиції на іншу ворожий вогонь притискає нас до землі. В окоп! Іван! Саншею швидко! Іван в окоп! Це те, що я вам сказав, на рівному місці. Як тільки стрілянина вщухає, військові намагаються вивести нас з передових окопів подалі в тил, там, де безпечніше. Але тільки-но починаємо рух, знову активізується ворожий кулемет. Тож доводиться хутко перебігати у більш захищену частину окопів, адже в будь-яку мить може прилетіти і щось поважче. Проте цього разу просто перечекати, коли ворог припине обстрілювати українські позиції, нам не вдається. Вогонь стає небезпечним, і вояки отримали дозвіл на відкриття вогню у відповідь. Ну і зараз от тут відбувається стрілецький бій. Вояки б'ють по вогневих точках супротивника, при цьому діють вкрай обережно, змінюють бійниці та не затримуються на одному місці довше декількох секунд, аби не стати здобиччю для ворожих снайперів. Невдовзі українським солдатам вдається вгамувати ворога, і нас евакуюють у безпечне місце. І от саме в таких умовах, а часто і набагато гірших, і небезпечних, для цих мужніх чоловіків проходить кожен день їхнього фронтового життя. З Донецької області Руслан Сміщук, Богдан Саврудський та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». У Нідерландах на слуханнях у справі MH17 напередодні виступили ще 8 родичів жертв авіакатастрофи. Рідні загиблих закликали винних взяти на себе відповідальність та розповісти правду про трагедію. А ще просили про допомогу російський народ, оскільки офіційна Москва відмовляється співпрацювати у питанні отримання інформації з Курська. Нагадаю, міжнародна слідча група дійшла висновку, що ЗРК «Бук», із якого збили «Боїнг», належить 53-й зенітно-ракетній бригаді російських збройних сил, дислокованій у Курську. Наступне судове засідання відбудеться завтра. Слово матимуть ще 8 родичів загиблих. Нагадаю, «Боїнг» малайзійських авіаліній збили в небі над окупованою Донеччиною в липні 2014 року. Загинули 298 людей, усі, хто був на борту. Суд Праги заарештував активіста так званої «Кримської весни» Олександра Франчетті. Його затримали 12 вересня в аеропорту чеської столиці на запит України. Нині Франчетті у слідчому ізоляторі чекає рішення про екстрадицію його в Україну. Росіянин брав активну участь в анексії Криму Росією 2014 року. В Україні його хочуть притягти до відповідальності за участь у незаконних збройних формуваннях. Оновлена урядова постанова щодо обмежень на час карантину набере чинності з 20 вересня. За новими правилами, бізнесу у жовтій зоні дозволили самостійно обирати, обслуговувати лише вакцинованих осіб або ж усіх. Натомість бізнесовці не матимуть таких можливостей у червоній зоні. Працювати та користуватися послугами зможуть лише повністю вакциновані громадяни. Цією ж постановою уряд схвалив жовті та зелені ковід-сертифікати. Їх видаватимуть залежно від того, скільки щеплень отримала людина.
Статистика, якій не можна вірити. Американські лікарі опублікували приголомшливі дані. З'ясувалося, що офіційні показники зараження коронавірусом були занижені у 5. Чим це пояснити і скільки американців насправді підхопили вірус? Дмитро Анопченко знає реальні цифри. Ви, мабуть, теж пам'ятаєте цей крилатий вислів, який залишився в історії завдяки Марку Твену. Мовляв, існує три види брехні: брехня, нахабна брехня і статистика. Ну, це, звісно, жарт, але саме його зараз згадують американські ЗМІ, коли пишуть, з'ясували, що торік кількість американців, які заразилися коронавірусом, у 5 більша, ніж офіційні цифри. 20 мільйонів американців у 2020-му заразились коронавірусом. Такими нещодавно були заголовки провідних ЗМІ Сполучених Штатів та іноземних медіа. Ця цифра, вона і справді велика, звучала з усіх екранів. The coronavirus nearing 20 million cases. 20 million. Now topping 20 million. І лише зараз глава Національного інституту охорони здоров'я США Френсіс Колінс наважився оприлюднити інший показник. Написав на офіційному сайті відомства: насправді цифра у 5 разів більша. Хоча оприлюднена цифра й шокувала, вона все ж була занижена. Багато випадків інфікування залишилися невиявленими. Чому? Чиновники від медицини дають пояснення. Мовляв, свідомо ніхто нічого не приховував. Спершу були нездатні оперативно проводити аналізи, тест-систем не вистачало. Ну, а потім, і це головне, з'явилося чимало людей, які хворіли в легкій формі або взагалі без жодних симптомів. От їх і не врахували. Отже, згідно зі свіжими даними, у 2020-му 100 мільйонів американців насправді заразилися коронавірусом. Тут населення всього 328 мільйонів, тобто це фактично третина країни. І такі показники не можуть не хвилювати. У першу чергу тому, що занижені цифри і уряд використовував для планування бюджетів, і вчені, розраховуючи, наскільки заразним є вірус. А тепер все це доведеться повністю переробити. Не помножувати ж на 5, як жартома запропонувала преса. Оновленими алгоритмами американці також готові ділитися, але не факт, що інші держави та ж Україна захочуть слід за Штатами оновлювати статистику. Адже це може миттєво перекинути країну у червону зону і, відповідно, закрити кордони з сусідами. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Бойовики терористичного угруповання «Аль-Каїда» почали повертатися до Афганістану. Ознаки переміщення терористів зафіксували у ЦРУ після того, як місяць тому владу в країні захопили таліби. В американській розвідці припускають, що «Аль-Каїді» знадобиться рік-два, аби повністю відновитися та стати новою терористичною загрозою для США. Прем'єр-міністра Гаїті Гаріеля Анрі підозрюють у причетності до вбивства президента Жовенеля Моїза. За даними прокуратури, він прем'єрові кілька разів телефонував ключовий підозрюваний майже одразу після вбивства. Слідчі вже звернулися до імміграційної служби, аби не допустити виїзду прем'єра з країни. Нагадаю, президента Гаїті застрелили у його резиденції 7 липня. У справі вже заарештували понад 40 підозрюваних. Стоунгендж зачинили на капітальний ремонт. Реставрацію востаннє робили 60 років тому. Нині за допомогою лазерного сканування у велетенських валунах виявили тріщини. Бетонний розчин, яким брили скріпили між собою у минулому столітті, теж почав розсипатися, тож нині його замінять вапняковою сумішшю. Тріщини у каменях заліплять, роботи планують завершити за 2 тижні. Стоунгендж – це колос кам'яних стовпів діаметром понад 100 метрів. Його звели приблизно в той самий час, що і піраміди Геопса. Утім, призначення пам'ятки досі залишається загадкою. Пекарня німецького містечка Вайльбах виготовляє марципанове печиво із зображенням Ангели Меркель. Так вирішили вшанувати завершення правління канцлерки. Після 16 років при владі фрау Меркель піде з посади. На вибори до Бундестагу, які відбудуться 26 вересня, своєї кандидатури вона не висувала. З цієї нагоди кондитери планують напекти 500 солодких сувенірів. Коштуватиме такий смаколик 4 євро 90 центів. Це 150 гривень. Це сувенір і для шанувальників Ангели Меркель, і для тих, кому вона не подобається. Вона йде з посади після багатьох років роботи. З цієї нагоди ми вирішили виготовити особисте печиво, аби через якийсь час люди згадували про канцлерку. Це поки що все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.